Запорізькі гідроархеологи підтримують у ньому постійний температурний режим – мінус 20 градусів. Таким чином стабілізують пам'ятку під час її переходу із водного середовища в атмосферне. Це другий надводний етап реставрації об'єкту після первісного очищення від підводних нашарувань. Процедура виморожування розпочалася 2 тижні тому і триватиме від 4 до 6 місяців, розповів керівник гідроархеологічних експедицій Валерій Нефьодов. В воді деревина зберігає свою форму первісну, да, вона, тобто об'єм добре зберігається, да, але якщо підняти на поверхню і просто висушити, то відбуваються вже хімічні структурні зміни. Це дуже шокова зміна середовищ. І наше завдання реставраторів – провести цей перехід, максимально зберігаючи ту первісну форму предмета, щоб воно перейшло і зберігло свій об'єм, свою форму, там фарба і все інше. Тобто волога видаляється з деревини через твердий стан зразу в газоподібний стан, минуючи рідкий стан. Це дозволяє зберегти форму предмета. Тобто зменшується процеси, які деформують цей предмет. Дерев'яна деталь, яку треба зберегти, вона поміщається в спеціальний короб, в якому при дуже низьких температурах, мінус 18, мінус 20 градусів, вода випаровується, при цьому не пошкоджується сама деревина. Це сучасна технологія, і ми фактично вперше будемо працювати з подібним об'єктом. Нагадаємо, старовинну лафетку Зацької доби гідроархеологи підняли з дна Дніпра торік 24 листопада. На той момент він важив 1 тонну 200 кілограмів. Загальна вага разом із гарматою близько 3 тонн. Чавунне ядро – 12 кілограмів. Гармата, що стояла на цьому лафеті, стріляла на відстань до 7 кілометрів. Використовувалась для штурму міст, укріплень, фортець. У протистоянні турецьким частинам під час військових кампаній доби гетьмана Івана Мазепи. Пошук історичних матеріалів щодо цієї зброї продовжується, розповіли науковці.